Наталія Гуменюк доєднується до нашого ефіру, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України та капітан першого рангу. Пані Наталія, вітання, добрий ранок. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Героям. Хочеться зрозуміти, що саме відбувалося цієї ночі, цього ранку в акваторії Чорного моря, і чи дійсно були запуски і свідчення того, розбір завалів у Львові, те, що ми спостерігали по території України, саме повітряні тривоги, це було саме з Чорноморського регіону. Так, от вже вчора ми спостерігали надзвичайну активність ракетоносіїв і збільшення їх кількості протягом доби і маневри, і попереджали про те, що рівень ракетної небезпеки надзвичайно високий. Коли в Чорному морі на вечір сконцентрувалося 4 ракетоносії, було вже очевидно, що ворог готується до застосування ракет морського базування. Пізніше вночі ворог ще збільшив кількість ракетоносіїв. На даному етапі і протягом нічної атаки було задіяно щонайменше 6 ракетоносіїв, 3 надводних і 3 підводних, із загальним залпом ракет типу «Калібр» до 36 одиниць. І це говорило якраз про те, що активність на морському напрямку була зосереджена на майбутні ракетні атаки. Як і відбулося, застосовував ворог саме ці ракети. Зараз підбиваються підсумки, і впевнено, повітряні сили відзвітують про всю роботу протягом ночі. А чи маєте ви інформацію, пані Наталя, що саме трапилося у Львові? Чи були це уламки і чого саме уламки? Спричинили такі руйнування, 3 жертви, 8 постраждалих. Це от останні цифри зараз. І ми вже бачили, до речі, відео, яке оприлюднила на своїх офіційних соціальних мережах Львівська обласна військова адміністрація. Там жах. Абсолютні підсумки, звісно, підіб'є командування повітряних сил, генеральний штаб, але з досвіду можемо зазначити, що такі наслідки можуть бути як від безпосереднього влучання, так і під час бойової роботи, коли над містом відбувається збиття ракет, і уламки також можуть зашкодити. Тому ми завжди наголошуємо на тому, що навіть якщо ви дуже вірите в нашу протиповітряну оборону, необхідно переходити в укриття обов'язково, в якій би частині України ви не знаходились. Тим більше, що кожного разу, коли збільшується кількість ракетоносіїв і потужність ракет на морському напрямку, я наголошую, що 2500 кілометрів – це відстань, яку може подолати калібр, випущений з моря, і він покриває фактично всю територію України. Долетіти може куди завгодно. От збільшення цієї активності і саме калібрів, і взагалі активності російських кораблів і носіїв калібрів в Чорному морі – це більша кількість калібрів, які з'являються в Росії? Чи це ось ця ротація, про яку ви повідомляли раніше, що відбувається в росіян ротації? Можливо, це зараз ті військові, які з'явилися нові в цій акваторії, вони знову ж таки продовжують свої бойові дії. З чим це може бути пов'язано? Це цілком може бути пов'язано з доцільністю використання того ракетного потенціалу, який накопичила Росія. Якщо вони накопичували ракети типу «Х», в них був певний потенціал, вони їх і використовували з урахуванням можливостей повітряних ракетоносіїв. Зараз ми пам'ятаємо про те, що і Генеральний штаб на це наголошував, виробництво калібрів, на жаль, в Росії не зупинено, санкції недостатньо сильно тиснуть для того, щоб зупинити в абсолюті виробництво цієї зброї. І саме тому, накопичивши певний потенціал, ворог застосував саме калібри. Зокрема, і наголошу, що це ракети все ж таки високої точності і можуть бути застосовані по конкретних цілях. Що стосується Миколаївщини, також от ми повідомляли щойно, що повний зоопарк, і ланцети, і мерліни, і зали, і орлани-10, і все це летить, і знову постраждала Очаківська громада. Чи відомо, з якого напрямку все це запускалося, і яка мета цих запусків безпілотників над Миколаївщиною? Активність ворожої безпілотної розвідки – це, як правило, передумова для того, що потім відбувається така потужна ракетна атака. Те, що вони були збиті над Миколаївщиною, звісно, зрозуміло, що їх пуск відбувається, скоріш за все, з тимчасово окупованої території, часто з акваторії Чорного моря, для того там існує корабельне угруповання, часто в кількості до 10 одиниць.
І вони намагаються зрозуміти потужності протиповітряної оборони і спланувати маршрут тих ракет, які готуються до удару. Це можна було спостерігати і по тактиці ворога. Протягом нічної атаки ракети маневрували, змінювали напрямок руху. Це говорило про те, що намагалися обійти засоби протиповітряної оборони. Те, що запускаються безпілотники ударного типу «Ланцет», це, як правило, відбувається з тимчасово окупованої Херсонщини. Вони застосовують їх на додачу до тієї артилерії, якою не завжди досягають потрібних цілей, і яка не може бути ще поки що розгорнута на тих позиціях, які ще є підтопленими на лівобережжі. Тому така активність ворога в повітрі нами була передбачена, і ми завжди попереджаємо, що вони можуть застосовувати ще додатково і якраз ланцети ударні для того, щоб наносити максимальне ураження. На тимчасово окупованих територіях півдня наразі відбувається зосередження техніки, туди стягуються боєприпаси, стягуються люди, військові росіяни. Як це відбувається і чи триває цей процес? Вони накопичили достатньо ресурсу для того, щоб бути готовими до активних дій сил оборони, і зараз маневрують, розсереджуючи ці ресурси, тому що усвідомлюють, що накопичення їх в одному місці сприятиме тому, що одне влучання буде дуже результативним, тому намагаються максимально розсередити. Саме тому і кількість, наприклад, уражених пунктів боєпостачання може бути дуже великою, до 10 на Запорізькому напрямку, наприклад, протягом доби на нашому напрямку це 1, 2 або 3 пункти боєпостачання. Це через те, що вони їх намагаються максимально розсередити. Стосовно пересування вже, ну, можливо, там техніки різного ґатунку по окупованій території в напрямку Криму. Знаємо, що напередодні Путін, наприклад, заявив про те, що він хоче допомогти перенаправити потік громадянського цього транспорту з Кримського мосту в напрямку Криму по території окупованого Запоріжжя, Херсонщини, відповідної Донецької області. І це, ну, такий сигнал про те, що, ймовірно, вже 100% відновлено сполучення по Чонгарському мосту через Чонгарську протоку. Чи можемо ми підтвердити, що там окупант налагодив вже нормальний рух? Вони відзвітували про те, що полагодили мост, але все ж таки треба розуміти, що таке навантаження, яке дає переміщення озброєння, боєприпасів та військової техніки, він не здатний буде витримувати, тому він, скоріш за все, буде використовуватись для цивільного транспорту або переміщення особового складу. А все одно поруч налаштовують понтонну переправу для того, щоб використовувати її для руху техніки. І дійсно навантаження на Кримський мост їх дуже тривожить, тому що вони розуміють, що об'єкт все ж таки не є абсолютно небезпечним. Нагадаю, Кримський мост боїться шторму. До речі, ще про Кінбурську косу, тому що внаслідок підриву Каховського ГЕС вона була значно підтоплена. Яка ситуація зараз там? Хто контролює цю територію? Власне, які наші там позиції? Ситуація була загрозливою, але не стала такою критичною, якою побоювалися, незважаючи на те, що окупанти, готуючись до підтоплення, провели навіть пробні евакуації з використанням гелікоптерів. Вони їм не знадобилися, рівень води не піднімався там вище 50-70 сантиметрів і, в принципі, за рахунок гігроскопічного ґрунту досить швидко зійшов. Так що позиції їх залишаються, і вони намагаються все ж таки продовжувати переховування за мирним населенням, яке там залишається, зокрема і в замінованих по периметру населених пунктах, для того, щоб місцеві не могли виїхати, а залишалися на місці у вигляді живого щита. Вони посилюють зараз обстріли саме Очаківського, Куцурубського напрямку, для того, щоб відтягнути увагу сил оборони саме на цю західну ділянку, на цей напрямок, для того, щоб не бути такими зосередженими на напрямку Дніпра, на Херсонському, Антонівському, там, де окупанти постійно нервуються. З приводу лівобережжя, вибачте, Херсонщини, чи можемо ми якимось чином уточнити інформацію з приводу створення плацдармів Збройних сил України сьогодні на лівобережжі Херсонщини? Дуже обережно, якщо це можливо.
Треба розуміти, що для створення плацдарму потрібне забезпечення безпеки сил оборони, тому продовжуємо контрбатарейну боротьбу для того, щоб максимально вибивати звідти ворога з застосуванням артилерії і інших дистанційних способів впливу на ворога. Тільки тоді можливо говорити про якесь просування. Ви просто згадали Антонівські міста, от якраз ця думка. Це напрямок, який турбує ворога, тому що вони усвідомлюють, що десь там може бути їм дуже тривожно. Але хай поки що нервуються, вимотування моральних сил ворога – це теж потенціал на майбутнє просування сил оборони. Наші, до речі, сапери і представники Збройних сил України, військові, працюють над розмінуванням. Ви вже сказали, що надзвичайно багато і про кількість років зараз можна казати, скільки знадобиться на те, аби розмінувати наші території. Території, звільнені Збройними силами України на півдні, наскільки зараз триває ця робота, скільки вже виконано, що можете про це сказати? Робота надзвичайно потужна і задіяні всі сили, сили оборони, сили Державної служби надзвичайних ситуацій, і працюють і поліцейські розмінувальники, дуже багато різних організацій і служб задіяно. Через те, що замінування дійсно настільки щільне, що на деяких ділянках навіть неможливо було спрогнозувати таке. До прикладу, населені пункти, які зараз перебувають у досить глибокому тилу, типу посад Покровське, вони настільки щільно заміновані, що робота вибухотехніків там ще продовжується і буде тривати ще щонайменше декілька тижнів. Тому підсумки розмінування, впевнена, підіб'є обласна адміністрація, а ми продовжуємо свою роботу на всіх напрямках, і її дуже багато. Ще раз нагадаю всім мешканцям деокупованих територій, що переміщуватись і проводити сільськогосподарські роботи можна тільки там, де попрацювали фахівці. На жаль, все ж таки стаються випадки, коли трактори підриваються. Пані Наталі, ми вам вдячні, звичайно, за інформацію. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на прямому зв'язку.